прошу поваги один до одного. Я не думаю, що жителі Рівненщини, які дивляться, що хочуть дехто перетворити сесію на базар, вони підтримують цю ініціативу. Давайте, будь ласка, перш за все, спокій, раз. Взаємоповага один до одного, два. Та яка ж це повага? До нас ласка, Тепер з приводу... Шановні колеги, ви задали мені питання, я з вашого дозволу відповім, якщо виходити не буду. Я не депутат обласної ради, тому я відповідаю на запитання. Є регламент обласної ради, є закон, у вас є президія, ви дієте відповідно до закону. Пане, ви можете озвучити, що...